Завдяки останнім діям компанії NVIDIA на ринку дискретної графіки та новій ціновій політиці, більшість варіантів GeForce RTX 4060 Ti цілком закономірно потрапили під гарячу руку незадоволених потенційних покупців. Певну спірність продукту також підтверджують досить невиразні технічні характеристики. 128-бітна шина, 8 ГБ пам'яті та інтерфейс PCIe 4.0X8. Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Цього разу ми запропонуємо поглянути на RTX 4060 Ti з іншого боку. Завдяки роботі компанії NVIDIA над підвищенням енергоефективності останнього покоління, ми отримаємо TGP цього чіпу на рівні всього 160 Вт. Це, у свою чергу, дозволяє відеокарті без проблем використовувати значно скромнішу систему охолодження. А отже, можна розраховувати на високу продуктивність зі всіма бонусами нового покоління в міні-ITX-корпусі. Вже цікавіше, правда? А чи позначиться на загальній продуктивності, температурах та рівні шуму таке спрощення системи охолодження, пропонуємо дізнатися далі. Тестувати будемо паліт GeForce RTX 4060 Ti Storm X 8 ГБ. Знайти її у продажу ви зможете за середньою ціною $457 або ж 17 100 гривень. До вашого відома, перед вами найдешевший варіант RTX 4060 Ti на українському ринку. Тож давайте подивимося на технічні характеристики цієї відеокарти. Постачається ця відеокарта у невеликій картонній коробці з достатнім інформаційним наповненням. Системні вимоги на упаковці відсутні. Хоча єдиною вимогою для нормальної роботи відеокарти можна вважати блок живлення з рекомендованою потужністю 650 Вт, щоб з запасом. Комплект постачання включає у себе лише відеокарту. Короткий посібник користувача, як завжди, можна знайти на сторінці для завантажень на сайті виробника. Кожух відеокарти Palit GeForce RTX 4060 Ti Storm X повністю виконаний із чорного глянцевого пластику, який має різну фактуру поверхні. В цілому оформлення достатньо просте, без надлишкових моментів. І світлодіодного підсвічування ця відеокарта не має. Зворотна сторона відеоадаптеру не прикрита пластиною жорсткості. Зняти радіатор без втрати гарантії не вдасться, адже один із гвинтів прикритий гарантійною пломбою. Живлення відеоадаптеру здійснюється за допомогою одного восьмиконтактного конектору PCIe. Як завжди, розміщений він близько до краю плати графічного адаптера. Завдяки досить компактній системі охолодження та відсутності на звороті пластини жорсткості, можна оцінити, наскільки невеликі розміри має сама плата. Набір зовнішніх інтерфейсів представлений звичайними одним HDMI 2.1 і трьома DisplayPort 1.4a. Серце відеопроскорювача – графічний процесор NVIDIA AD106 мікроархітектури Ada Lovelace. Чіп має 4352 CUDA ядер, які здатні працювати з динамічною частотою до 2535 МГц. 8 ГБ відеопам'яті типу GDDR6 набрані за допомогою мікросхем Samsung. При ефективній частоті їхньої роботи у 18 000 МГц і 128-бітній шині одержимо пропускну здатність на рівні 288 ГБ на секунду. Щоб таке невисоке значення пропускної здатності відеопам'яті не вплинуло критично негативно на кінцеву продуктивність, кеш L2 для GPU значно збільшили. Тепер це 32 МГ. Також зазначимо, що відеокарта використовує лише 8 ліній PCI-Express 4.0. Паліт GeForce RTX 4060 Ti Storm X зі встановленою системою охолодження займає два слоти розширення та має загальну довжину всього 170 мм. Відеоадаптер отримав невеликий односекційний алюмінієвий радіатор з трьома нікельованими тепловими трубками діаметром 6 мм. Тут також передбачено охолодження елементів підсистеми живлення та чіпів відеопам'яті основним радіатором. Для активного охолодження використовується один 95-мм вентилятор. В його основі, як і в інших моделях цього виробника, використовується довговічний подвійний шарикопідшипник. Вентилятор підтримує пасивний режим роботи при низькому навантаженні, наприклад, при перегляді відео. Настав час дізнатися, на які температурні значення ми можемо розраховувати. При автоматичному регулюванні швидкості обертання лопати і при максимальному навантаженні графічне ядро нагрілося до 77 градусів.
той же час швидкість пропелеру склала 2630 обертів на хвилину, а це 67% потужності роботи вентилятору. Це супроводжувалося відносно комфортним шумовим фоном. Частота GPU в такому випадку становила 2265 МГц. Примусове встановлення частоти обертання пропелеру на максимальні 3800 обертів на хвилину дозволило знизити температуру графічного процесора до 69 градусів. Шум очікувано перевищив середній рівень і був лише відносно комфортним для постійного використання. Умовно можна сказати, що тут все ж є невеликий запас потужності системи охолодження, отриманий ціною порушення акустичного комфорту. При реальному ігровому навантаженні за допомогою Cyberpunk 2077 у Full HD температура склала 69 градусів, при швидкості вентилятора 2060 обертів на хвилину. Це 52% від максимуму. Частота графічного процесора у такому режимі була 2524 МГц. Перехід до роздільної здатності 4К не викликав зміни температури чи збільшення швидкості обертання пропелеру, хоча частота GPU трохи зросла – до 2533 МГц. При відсутності навантаження частоти графічного ядра та пам'яті автоматично знижуються, дозволяючи зменшити енергоспоживання і тепловиділення від адаптеру в цілому. Система охолодження працювала в пасивному режимі аж до позначки у 61 градус. Загалом, ми залишилися задоволені роботою кулера. Він вдало поєднує компактні габарити, хорошу ефективність та комфортний рівень шуму при звичайній повсякденній експлуатації. Звісно, максимальне навантаження дається йому тяжче в акустичному плані. Але ви не будете постійно навантажувати відеокарту на всі 100%, тому це не критичний момент. Розпочати порівняння ми вирішили трохи незвично, а саме з пошуків різниці у продуктивності між цією компактною відеокартою та трьохвентиляторним варіантом RTX 4060 Ti від іншого виробника. Так от, ми отримали між ними перемінну різницю показників на рівні похибки. А отже, це свідчить про те, що у випадку 4060 Ti завдяки зменшеному енергоспоживанню чіпу немає ніяких обмежень у плані продуктивності незалежно від системи охолодження. Тобто при виборі варіантів на перший план потрібно буде висовувати температурні значення та акустичні показники, які влаштовують саме вас. RTX 3060 Ti з GDDR6 знову залишилась у аутсайдерах, а у порівнянні з оновленою версією 3060 Ti з GDDR6X піддослідна виявилася попереду приблизно на 4% у 4К та на 13% у Full HD. Умовно застаріла GeForce RTX 3070 обійшла новинку у 4К в середньому на 8%, але програла біля 5% у Full HD. У підсумку маємо середню по продуктивності відеокарту від NVIDIA. Але все ж кращу за GeForce RTX 3060 Ti у будь-якому виконанні та прямого конкурента GeForce RTX 3070. Тільки у новинки є ще й козирі у рукаві у вигляді DLSS 3.0, меншого енергоспоживання та досить компактних габаритів. Також зазначимо, що під час тестування ніяких звуків зі сторони дроселів відеокарти помічено не було. Зручним розгоном за допомогою утиліти MSI Afterburner ми змінили наступні параметри. Це дозволило підняти номінальну частоту з 2310 до 2475 МГц, приріст 7%, динамічну з 2535 до 2700, приріст 6%, а ефективну частоту відеопам'яті з 18000 до 19600 МГц, приріст 9%. Від наших маніпуляцій також зросла і пропускна здатність відеопам'яті з 288 до майже 314 ГБ на секунду. Після розгону такій досить скромній за розмірами системі охолодження вже було важкувато. Для отримання температури хотспот на рівні 86 градусів знадобилось 75% потужності роботи вентилятору, а це 2900 обертів на хвилину. Шум був вище середнього рівня, але терпимим. При цьому у стрес-навантаженні частота GPU досягла 2205 МГц, температура становила 74 градуси, а напруга залишилась без змін – 860 мВ. Маємо середній приріст продуктивності на рівні 4,7%. Звісно, можна назвати це досить передбачуваними результатами, як для більшості відеокарт останнього покоління. Але не забувайте, що все це стабільно працює при досить скромних габаритах карти та простій системі охолодження.
Енергоспоживання тестового стенду збільшилося зовсім трохи – з 285 до 290 Вт. Відеокарта Palit GeForce RTX 4060 Ti Storm X неодмінно зацікавить тих користувачів, які бажають розумно поєднати достатню продуктивність на рівні RTX 3070 з невеликими габаритами, і при цьому не перетворити свій ПК на пічку. Компактні розміри відеокарти дозволять без проблем використовувати її у ігровій системі формату Mini ITX і при цьому отримати максимум продуктивності. До системи охолодження, як таких питань теж немає, навіть з акустичної точки зору. Звісно, таких низьких температур, як на тих же трьох вентиляторних рішеннях, тут ви не побачите. Але компанія Nvidia добре попрацювала над зменшенням енергоспоживання чіпу. Тому усі температурні значення знаходяться в межах норми, навіть при таких компактних розмірах системи охолодження та використанні всього одного вентилятору. А він, у свою чергу, переходить до пасивного режиму при низькому навантаженні та й у цілому забезпечує комфортний рівень шуму. Ну і, звісно, приємно бачити, що компанія Palit на даний момент пропонує найдешевший варіант RTX 4060 Ti на українському ринку, що точно грає на руку її конкурентоспроможності. Тож, у підсумку, Palit GeForce RTX 4060 Ti Storm X – серйозний конкурент для будь-яких карт попередньої лінійки цього цінового діапазону, який, на додачу, запропонує вам підтримку DLSS 3.0. Дякуємо за перегляд. З вас вподобайка і підписка, а також змістовний коментар, що замотивує нас на наступні огляди. До нових відео. Все буде Україна!